О 19-й годині біля торфяної котельні зібралося 46 осіб. Турбує сморід, який постійно є під час спалювання торфу. Він постійно неможливо відкрити вікно, неможливо провітрити кімнату, неможливо висушити банальну білизну, тому що постійно смердить. Сморід проникає всюди. Поки йде опалення газом, немає цих проблем. Як тільки вони починають запалювати торф, цей суміш запаху, не знаю, паленого пір'я, якоїсь гуми, якоїсь, ну, грім знає чого, воно разом все змішується, але неможливо просто провітрити банальну квартиру. Три роки останніх дихати не маємо чим. Сморід, от зараз літає такий дим чорний, все опускається на низ, діти гуляють на площадках, літом то взагалі завал весною. Зверталися ми неодноразово, ходили на міську раду на засідання, ніяких дій не було. Перекривали дорогу неодноразово. Скільки разів? Разів шість ми перекривали дорогу. Результатів ніяких. Як нам бути далі? Жителька будинку на вулиці Корольова, 10, Лілія Майка, запропонувала звернутися до Держекоінспекції і збирати під цим документом підписи. Ми маємо право захистити себе. Таким чином, ми сьогодні підписуємо протокол наших зборів. Якщо ви погодитеся і проголосуєте, наслідком цього протоколу буде звернення до суду.